И опять я в поисках фортеции Хайнехай. Я все-таки хочу ее взять приступом. Теперь мы с ребятами ездим, ищем место, где тут подъем на нее. А, вон она сзади меня. Вон сзади меня. И теперь надо найти западную сторону, а у нас почему-то нету компаса, чтобы найти западную сторону. Ну, будем искать. В общем, у нас нашелся доброволец-паренек, который нас ведет к началу тропы. Так как я лингвист еще тот, я не понимаю, на каком языке они говорят. Они, вернее, говорят на английском. Они говорят на... Ну, у них тут второй язык английский. Это я не знаю ни одного языка. В общем, мы идем. Это было все просто. Надо на столбах читать. Тут пишут не X, Y, а Хайнехай. Ёлы-палы. У нас теперь собралась большая команда. А вот и метки. Я же читала, что будут метки для горы. Вообще, в жизни надо читать метки. Так, сегодня вы наслушаетесь мое глубокое дыхание. И стадикам сел, так ждала этот подъем, чтобы вот так оказаться не готовой. А вот он и столб. Хайнехай. Короче, буду работать проводником. Ну все, поехали. Вот так. Вот так будем листы. Вот так будем листы до самого верху. Идти. Вони молоді і легкі. В душі молоді, ну лишній вес. Как у дурной, а не как у старой. Как? Млади? Млади, ой, удущи. Так я вообще млада спеваю. И удущи, и удущи. Я штанцы натягла. Такие, чтоб... Царапала. Не дуже. Подожди, Надечка. Самое гарное будет спереду. Да? Так, я думаю. Добре. Ой, какие молодцы, что они помітили. Хвала им, Пуна. Якщо б ці метки ще читати, хоч трошечки. Надечка, я забула. А ти педагог чи ні? Говорю, ти не педагог чи ні? Чи да? Ні, все ясно. Бо тут вже хімія произошла між молоддю і тобою. Вона произошла з першого дня. Боже мой. Чего я не натянула на голову камеру?
привал. Ребята, вы будете на YouTube-канале на моем. Это наши замечательные проводники. Наши проводники. Берите только одну. Окей. Палако. О, я зрозуміла. Палако, палако будемо йти. Палако. Ви знаєте, я не зря хотіла злізти на цю гору. Я на неї лізу. І дуже надіюсь на те, що я скину води майже 10 кіло. Ось о, меточки. Ще повзти та повзти. Вон она. Ой, как тут охрененно классно. Лепота. Смотри, як вони йдуть. Ми сильні, ми зможемо. Та да, не легше. О, я ж говорила, що ми підемо на эту, вокруг этой гори будемо йти, скали. От ми к ней і йдемо. Боже, не те слово. Вот заград же. Тут есть дорожка с той стороны, когда с этой, с карьера. А вот эта дорожка на заград же. А вот карьер. Вот она, красавица. Она меня ждет. Готовьтесь! Вот она.
она моя красавица. Вот она моя дорогая. Вот она я. И вот она. Фортеца. Мы тут! Как-то резко! Правда? Да! Вот она, красава! Вот она, красавица. Блядь, я тебя нашла. Я к тебе добралась. Это моя команда. Вот мы прошли весь этот путь. Это дорога на Подгорицу. Ой. Ура! Ой, це вони знаєте, що вони роблять? Що це в них значить? Ви знаєте? А, бажання, це горькі бажання. Так, так. Ми на небо ще теж будували. Так, так, так. А там мій флажок улетів? Улетів. Ой.
Надечка, тут есть кости. Я читала, я сейчас тоже хочу построить. Дать воды? Дать воды? А? Вам. Вам. Не, в мене є. Вам. Послуг. Окей. Тут еще туристы. Добрый день. Добрый день. Ой, як добре. Чути рідну. Рекомендуємо. Ми там побачили. Добрий день. Добрий день. А ви знаєте, як це робиться? Накладаєте пірамідку і кожен камінець бажаннячко. Ага. Загадуєте бажання. Так і зробимо. Гірка бажань. Ну ви молодці. Здолали, дітки. 15 хвилин. Ага. У мене язик був на плечі. Будуєш гірку і загадуєш бажання. Там мало немає нічого. Тут десь є кістки. Та ви що? Точно кажу. Загадуєш бажання. Ти що, Настя, це плохо? Сядь посидь. Бо це щось червоне. Сідай біля дітей. Приходь, щоб видно було.
трава тут пахнет. Да, укрепление, так укрепление. Ну и тут уже про любовь, про кохання, а як же ж. О, а це, мабуть, церква. Сута море. О, тут вода. Денежки. О, кто-то писал за здравие. Это значит, была церковь. Грошики. А в мене немає ни одной копеечки. Кохання. За здоров'я? Ага. Ай, клас. Вода. Интересно, вода хорошая чи не? Свечи жгут? Да. Это, наверное, церковь. Церковь, да. Церква. Церква Святого Данили. Так. Вона була відома тим, що вона поєднувала два алтаря. Два алтаря на п'ятки писали. Ну, я не знаю. Я воду, баклажки води ставлять. Так. І пишуть за здоров'я і жуть свічки. Жуть свічки. Я не знаю, як свічки. О, все свічки, воно свічки. Все залито воском. Нічого собі. Так, фірмувати. Любов, кохання. І щось написано АРЛ. АРЛ. І там даже записка о здраві і імена. Нічого собі. Ага. Ось така церква.
ну тут є місце, де все ж таки десь тут якісь кістки чиїсь. Тут что-то. Наверное, там. Но туда надо еще дойти. А, тут вот как можно дойти. А это все Сутоморе. Сутоморе, и я вижу даже дом, в котором я сейчас живу. Он вот тут, рыженький, глазами вижу. А очки не взяла. Ну, рассмотрю. Так, как сюда слезть? Ну, с другой стороны пойдем. Вот это что-то такое. А, вон они, кистки. Кости. Так, как это увеличить? Ну, то, по-моему, не человеческие кости. Вот там, вот тут. Я тут. Поезд еда, а він воно лізе. Бля. Кістки. Ну це вон якісь вони чи барані. Ну, я теж так думаю, що це не людські кістки. Це може тут якісь. Хтось тут жер. Да, хтось или для красоти, для туристів накидав. Може, для туристів. Ну, це не людські однозначно. Ну, черепа немає ні одного. Да. Так, ну чи на себе камеру вже. Так, оце ми тут. Боже, а лицо у мене як. Ой, там ми. Ну, мені здається, що воно скоро просто впаде. Так, пішли звідси. Да? Не знаю. Під час землетрусу, кажу, воно просто. Ура! Хай не хай! Ту-ду! Це я. Я в свої 53 роки. Я подолала хай не хай. Це подарунок на мої 54.
ради такого вида стоило сюда лезть. А ви по стіні ходили? А? По стіні ходили? По цій ще ні, не ходили. Це ще була церква Святого Данила. Вона відома тим, що були поєднані між собою два алтаря. Православний і католицький. Символізувало поєднання чорногорців у боротьбі з турками. Так. Я думаю, що ще хвилин 10 і треба йти. Так. У мене діти їдуть. Ліпота? Ой, яка ліпота. Лєпа, лєпа. Дівчата гарні, хлопці гарні, beautiful, лепо. Это мы идем по крепостной стене. Честно говоря, стрёмно, я их боюсь делать. Я поняла, что я их боюсь в Белгород-Днестровском на тире, как оно называется, тира. Я пойду по стене, потому что мне стрёмно. Не хочу. Я не очень сильно смелая. Бойницы. Короче, тут туркам не поздоровится. Не поздоровилось, наверное. Но раз Черногория не населена турками, ну значит не поздоровилось. Пришли. Солнце быстро падает за гору. Будем мы спускаться. В общем, друзья, я подолала Хайнеха, я на Хайнехах. Ура! В общем, дивіться далі. Со мной всегда интересно. Первый раз за все время я говорю, подписывайтесь на мой канал.